говоримо про реформу митниці. З нашими гостями це Андрій Бутін, старший науковий співробітник Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Ще раз вітаю вас. І Кирил Сазонов, економічний експерт. Ще раз вітаю, пане Кириле. Добрий вечір. Отже, зокрема, продовжуємо говорити про митницю. У деяких експертів також виникають питання щодо того, чому в санкційному списку опинилися самі оці контрабандисти. Схема, я так, якщо так зараз пригадати, карго операції, да, що за такою схемою саме були імітації. Да, в основному, да, це цей за цим списком. Чому немає інших? Наприклад, поштова контрабанда, перевезення цінностей авіації у багажних відправленнях, контрабанда палива морськими танкерами, контрабанда цигарок через українсько-російський кордон, я не знаю, бурштин, ліс, енергоносій, якщо все інше згадати. У вас, власне, є відповідь на це запитання, панове? Знаєте, чому немає інших учасників? Причому не почему попали эти люди, а почему не попали некоторые другие? Давайте перефразуємо, причому, чому не потрапили інші. Я понимаю, почему может не попасть конкретный человек. Мы все взрослые люди, мы понимаем, как работает эта система. Мне непонятно, почему не попали некоторые отрасли. Угу. Например, незаконный экспорт, то есть контрабанда леса кругляка. Не попала целая отрасль. Так. Бурштин. Не попала целая отрасль. Угу. И топливо-мастильные материалы. Казалось бы, очень важная, цигарки, очень мощная. Цигарки. Да. Ну, цигарки там, это отдельная история, это отдельная незаживающая рана, песня. Панова, чому? Мне очень интересно, почему, но я должен быть членом РНБО, чтобы ответить на этот вопрос. Я думаю, что теоретически. Допустить я могу, что, допустим, по лесу кругляку, на который завязан очень серьезный бизнес, в том числе и в Европе, не только у нас, могли очень попросить. Попросить такие люди, которым нельзя отказать. Я допускаю такое. Но я не верю банально, что на РНБО принесли там 5 человек по чемодану денег, у двоих взяли, у троих не взяли. Угу. Вот за лес возьмем, за это не возьмем, за топливо-мастильный давай сюда чемодан, а ты уходи. Нет, берут тогда, обелечивают всех. Не обелечивают, так не обелечивают никого. Почему эти отрасли не коснулись? Причем я, как человек, который фанатично любит украинские леса и категорический противник вырубки, мне непонятно, почему недостаточно идет жесткая борьба с варварской вырубкой в Карпатах. Угу. Пан Андрію, можливо, ви світ прольєте? Відповіді немає, на жаль, на це питання. Може здогадуватись, що формально там СБУ підготувала, умовно кажучи, список був 100 осіб, взяли верхніх там 20 якимось чином, вони зверху там оказались, як то кажуть. По алфавіту. Да. Ну, не по алфавіту, але якось вони там, папочка зверху лежала, знаєте, іноді таке бюрократична папочка була внизу, стала зверху, да, як, якимось чином вона зверху, ну, залишилась. Можливо, будуть ще якісь кроки, можливо, послухаються до громадськості і там ще до когось застосують якісь санкції. Uh-huh. А можливо, це був пробний шар, як то кажуть, я не знаю, складно. Це... А є така ймовірність, що і, як ви зазначили, пане Кирило, ті, хто відповідає, скажімо так, за ліс в лапках, за енергоносії, можуть потрапити все ж таки? Я надіюсь, але це якраз ми повертаємося к той темі, яку ми проговорили во время новостей здесь. Что пока у нас в стране не наведут порядок, не сделают судебную реформу полноценную, пока у нас не будут железобетонные, надежные судебные решения в интересах Украины, именем Украины, а не все зависит от полноты налитого стакана, все попытки бороться руками РНБО, руками отдельных правоохранителей, отдельных министров, все это затыкание дыр пальчиком, где в плотине 30 дырок, ты бегаешь и пытаешься как-то двумя пальцами их заткнуть. Необходимо решать проблему глобально. И опять-таки, никакая реформа таможни не закроет вопрос окончательно, пока у нас можно будет, условно говоря, пойти порешать вопрос в суде. Угу, зрозуміло. Тому що, в принципі, могли бути точкові дії у силових органів до конкретних осіб без рішення РНБО. Могли. Таких рішень, ну, точкових дій немає. Чому? Ну... Ну, ми всі, в принципі, то розуміємо, чому. Люди, зокрема, пропоную тепер поговорити про оцінку митними експертами надання саме митних послуг. Отже, найкраще розцінили це роботу єдиного вікна. Але все ж таки трошки погіршилися його результати, якщо так порівнювати 19-20 рік. Але це найкраща робота. Як ви оцінюєте ось такий інструмент, пане Андрію? Ну, єдине вікно зараз, щоб розуміли глядачі, це онлайн фактично. Подаються документи в онлайн-формі через інтернет. І в онлайн-формі вони отримують там погодження. І там єдине, воно, в принципі, працює, всі мають через нього майже 99% проходити через єдине вікно. Єдине, що воно має там удосконалюватись. Я так розумію, що є технічні іноді проблеми, тобто там підвисає сайт, довго десь якось воно зв'язок йде. Ці є проблеми. Потім, напевно, є проблеми, можливо, при погодженні, коли декілька структур погоджують там дозволи. І має бути оцифровані оці PDF-файли, які там
скановані, віддають в систему, mm-hmm. да, вони мають якось бути не в PDF-файлах, а якось якісь ячейки там заповнюватись. Тобто, в принципі, цій системі є куди рости далі. Да, але я думаю, що, можливо, з технічними проблемами були пов'язані ці оцінки. Тому що, наскільки я зрозумів, це Європейська бізнес-асоціація проводила це дослідження. Да. І там, наскільки я розумію, погіршилась оцінка, але разом з цим Інститут економічних досліджень та політичних консультацій проводив свою оцінку. Опитування більше тисячі підприємств по всій Україні абсолютно репрезентативно. Ну і оцінка митниці була, до речі, найвища за 5 років досліджень. Найменше осіб скаржилось саме на митницю. А корупційні... Саме на послуги, я так розумію, так? Ну, митні там послуги. Про митницю йшла мова, про митницю. А ось корупційні питання були не в топ-3 навіть. Але ми це пов'язували серед іншого, в тому числі, з тим, що, наприклад, там були питання заниження митної вартості. Да? Це може бути з корупційним ризиком. Да? Інші проблеми, які в собі несуть корупційний ризик, відповідно, корупція розпорошилась по всіх питаннях трохи. Хоча ви кажете, зокрема, як такий, скажімо, окремий сектор, корупція не була в топ-3, але щодо оцінки, то вона залишається на одному і тому ж рівні. Тобто оцінка рівня корупції 57%. Знову ж таки питання, як же реформа, пане Кирило? Я більше взагалом скажу, тому що я не настільки розбираюсь в деталях. Чим менше чоловічий фактор, чим більше працює комп'ютер і онлайн-система, тим краще, там скажуть, будь-який підприємець, який... имеет опыт подачи бумажных документов, внесения исправлений. Мы знаем, не секрет, что в них чиновники постоянно ищут ошибки, потому что напрячь человека — святое дело, иногда и хорошо оплачиваемое. И мы видим даже по электронным системам, и не только на таможне, в том числе и в фискальной службе, что даже электронная система, к ней начинаются претензии в тот момент, когда ее начинают с той стороны подключаться чиновник. И ты подаешь какие-то документы, которые необходимо тебе получить какие-то ответы для участия в каком-то тендере. Ты их не получаешь своевременно, начинаешь судорожно искать живого человека, который тебе ответит на вопросы. Он говорит, что у тебя была допущена банальная ошибка, не там стояла запятая, не там прописью стояла цифра. Компьютер тебе об этом не говорит. Кто виноват, компьютер? Нет. Виноват опять чиновник, который с той стороны создает бизнесу проблемы. То есть на самом деле глобально мы декларировали это... Прости, Господи, еще при Януковиче, наверное. Но продолжаем это декларировать с каждым новым президентом, с каждым новым премьером. Но пока мы к этому не пришли, хотя в этой фразе, в принципе, заключена суть. И налоговая, и таможня, в принципе, и правоохранители, и суды, и вообще вся все государственные службы, это должна быть не надсмотрщик с кнутом, это должен быть удобный сервис. Удобный сервис для человека, который хочет что-то делать. Господи, человек в Украине хочет создавать рабочие места, генерировать какую-то добавленную стоимость и делиться с государством. Умница. Все, треба допомагати. Говоримо ми про оцінку з боку бізнесу. Зокрема, також були скарги від бізнесу щодо безпрецедентної затримки оформлення вантажів. Типу були прояви тиску з метою змусити компанії завищувати митну вартість імпортованих товарів з боку митників. Наскільки дійсно можна сказати, що ці всі звинувачення, вони обґрунтовані? Чи тут просто навпаки митні органи через те, що бізнес не хотів сплачувати якихось там завищені митні ставки, затримував вантажі? От як розцінювати цю ситуацію? Я хочу якраз по це трохи більш детально. Дивіться, лівою рукою ми кажемо, треба, щоб вантажі через митницю пролітали, не затримувались. Ціна, яку вказав, значить, заявник, така і фігурувала. А правою рукою ми кажемо, митниця, де наші збори, де наші митні платежі, ви маєте наповнювати бюджет. І в цьому митниця стоїть на розтяжці. З одного боку, вона має швидко всіх пропускати, щоб ніхто не скаржився. Щоб я заявив там по гривні, там тонна взуття з Китаю, значить по гривні я завіз. А правою рукою я кажу, так треба ж бюджет якось наповнювати. І от тут є, до речі, філософія, яка, проблема, яка закладена. Тому або ми хочемо від митниці, щоб вони податки збирали, або ми хочемо від митниці, щоб вони працювали сервісно, нікого не чіпали і вантаж їхав вільно. Звичайно, митниця зможе бути сервісною службою, коли буде працювати постмитний аудит, коли не можна буде подати ці взуття в Україні по завіз по долару, продав за 10 за штуку, а там завіз тонну за долар. Да?
Тоді це буде неможливо, і митниця скаже, ми білі та пухнасті, ми пропускаємо, там є кому дивитись. А виходить, що у нас єдина, хто може дивитись, це митниця на кордоні, і від неї ми хочемо, щоб вона всіх пропускала швиденько, і водночас бюджет наповнювала. Тут такого не буває. Або. Угу. І зараз замість того, щоб реформувати митницю, від неї вимагають збори. І це є показовим, тому що якщо ви всіх пропускаєте, значить там кешем платять чи як. Тому тут якраз таки є проблема. У вас є що додати? Ну, пан Андрій, в принципі, все чітко сформулював. Дійсно, дві задачі, які противоположні. Вони, виходить, їх совмістити і виконати обі, тільки в ідеальному мірі, там, як сферическая куриця в вакуумі. С одной стороны, да, говорят, вызывают начальника таможни, условно говоря, в Министерство финансов или к премьер-министру, говорят, ты что же творишь? Ну, жалуется бизнес, ну, стоят фуры в очереди. Польша, Германия, все проскакивают везде нормально, а у нас стоят, все жалуются. На нас смотрит вся Европа, как на идиотов, как на каменный век. Наведи порядок. Он начинает рычать на подчиненных, быстро, быстро, увижу очередь, будешь уволен. Все. На следующий день вызывает его тот же министр финансов или тот же премьер-министр, говорит, а что у нас со сборами? Дружище, сборов-то нет, сборы-то меньше. Угу. Ты что, собираешься бюджет провалить? Вылетишь отсюда, как пробка из бутылки. Он опять собирает подчиненных, начинает орать. Где? Где сборы? Где деньги? Где досмотры? То есть, действительно, если решать ту проблему... Багато опять, чи не решать... налагало, чи не всередині, тобто... Ну, має противоречие, противоречие заложено в самом начале, потому что, естественно, бизнес хочет занизить таможенную стоимость. Всегда это естественное желание человека. А таможник, которому надо выполнить план по сборам, он хочет это завысить. Причем неважно, он хочет выполнить план по сборам или хочет получить... Вирішення цього, до речі, є. Є от відстежуваність товарів в Україні, неможливість продати сіру або контрактну продукцію, да. І на будь-який товар має бути документ. Тоді це все вирішується і не буде крайніх. Але якщо ми це комплексно не вирішуємо, дозволяємо продавати будь-що в Україні, в онлайн-магазині чи в фізичному магазині і немає документів на товар, то завжди буде той, хто вам запропонує цей товар. Це проблема омута, тому що дійсно таможня перевіряє або не перевіряє товар на границі, або, условно говоря, вірить, він проходить через границю, а далі бульк. Сказала Гайка, і її вже на дні озера не знайдеш. Зрозуміло, в нас небагато часу, ще низку питань, одно, хоча б два ми маємо розглянути. Зокрема, пропоную поговорити тепер про законодавство. Президент пропонує змінити законодавство стосовно контрабанди товарів, тобто ввести кримінальну відповідальність за контрабанду. Законопроектом пропонується, коригуючи зміну до статей контрабанда, переміщення через митний кордон України поза митним контролем або з приховуванням від митного контролю лісоматеріалів або пиломатеріалів цінних та рідкісних порід дерев, контрабанда наркотиків, наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів чи прекурсорів або фальсифікованих лікарських засобів. От якщо в разі ці зміни будуть внесені в це законодавство, чи не відбуватиметься деяких, я не знаю, можливо, пересторог щодо розширення дії загроз правам людини, де, наприклад, я не знаю, там на якісь пігулки там від головного болю будуть, не знаю, говорити про те, що це те, що не можна перевозити через митницю. І навпаки, товари, які дійсно це контрабанда, на них будуть закривати очі. От, чи не буде тут якихось зловживань через цей? Зловживання, звісно, не від твоєї. Ви знаєте, я вспомнив зараз дуже короткий анекдот. У вулиці Грушевського, Верховна Рада, роз'їжджаються депутати, пробка, як звичайно, там. І ходить молодий чоловік, роздає рекламу борделя під видом масажного салону. Приходите к нам, лучшие девочки, розумні ціни, все отлично. Никаких проблем. Опускается стекло, высовывается народный депутат, говорит, молодой человек, а вы знаете, что проституция в нашей стране запрещена? Молодой человек хватается сердца и говорит, а вы откуда приехали? Так у нас, на самом деле, вводить уголовную ответственность за контрабанду наркотических засобов нет необходимости. Перевозка, торговля, хранение наркотических засобов в Украине запрещена. Что касается фальсифицированных лекарств, очень интересный опыт. Наверное, все отдыхали в Египте, все знают, что когда ты едешь в Египет, тебя просят привезти не магнитик, не песочек, не платочек. Привези вот такие лекарства, вот такую зубную пасту. Почему? В Египте сумасшедшая жесткая уголовная ответственность за любую попытку фальсифицированных лекарств, за отравление или ввоза. Поэтому там в любой аптеке посредине пустыни, в зачуханном домике ты купишь железобетона. Нам такое усиление не помешало бы точно, потому что в Украине, говорят опять-таки эксперты, точных цифр ни у кого нет, 20% фальсифицированных лекарств. Точно нельзя сказать, может их 10, может 30. Никто полностью, не надо переловить всех, чтобы посчитать. Это беда, это большая проблема, когда люди вместо лекарств получают плацебо. То есть такие вещи надо. Но главное, одну секунду я закончу. В чем суть? В свое время из благих побуждений от уголовной ответственности за контрабанду бизнес освободили, опять-таки, при монстре Януковича, потому что, ну, как-то, ну, он никого не убил, не зарезал, не ограбил, не избил. Ну, вез контрабанду. Ну, что его в тюрьму сажать? Оштрафовать и конфисковать то, на чем вез. Угу. Вот. Но, пожалуй, в больших масштабах
качестве дубинки, которой не надо бить по голове, но которая должна лежать на столе и внушать уважение, пожалуй, для особо крупных размеров и особенно вопросов, которые для Украины принципиально важны, возможно, следует ввести небольшие тюремные сроки. Угу. Пан Андрій, я трошки там поправлю. Там дійсно вводиться кримінальна відповідальність не за зброю, там наркотичні речовини, вони і так кримінально карані. А мається на увазі товар в великих розмірах, які завезені з порушенням митних правил або да. І там є така стаття цікава: неправильне або неповне декларування. Угу. І от тому закладена така міна, як то кажуть, якщо ви там помилку зробили, оформлюючи декларацію, якщо у вас ця декларація на товар суму понад там 100 тисяч гривень, умовно кажучи, то ви будете нести кримінальну відповідальність. І відповідно проблема полягає в тому, що я можу цю помилку допустити спеціально, з умислом, без умислу, в статті Кримінального кодексу проєкту, який є, цього не зазначено, умисел є чи його немає, да? А це певна, в кримінальному законодавстві це певна головна річ, що ти маєш діяти з умислом. Якщо умислу немає, то тоді там виникають інші питання. І за помилки можуть грати тобі, світити. А от то, що сказав колега, не згоден, тому що оця дубіна буде висіти над всіма суб'єктами ЗЕД, які щось завозять, і які зробили якусь десь помилку. А щодо великих сум товарів, це дискутувалося. Давайте зробимо великий якийсь розмір цієї контрабанди. Але питання в тому полягає, що справжні контрабандисти почнуть цей товар дрібнити. І він буде просто завозитись не однією партією, а двома. Це буде дорожче, трьома, це ще дорожче. Звичайно, треба зробити так, щоб взагалі невигідно було завозити, але для цього оця дубінка вона не спасе. І більше того, статистика кримінальних справ говорить про те, що навіть діючий кримінальний кодекс в цій частині щодо контрабанди цих наркотичних речовин не діє. І до 2012 року той кодекс, який діяв, ці зміни, вони не діяли, тому що фактично не було засуджених людей за контрабанду. Жодного, ви пам'ятаєте, можете мені сказати, кого такого великого контрабандиста посадили? Нікого, нікого не посадили, або водія якогось, або брокера, який там помилку якусь зробив, або, ну, може, не помилку, може, там щось провозив, але ми, великі контрабандисти, щось не згадаємо. Не працює законодавство, знову ж таки, суди і застосування цього законодавства, воно не працює, тому що вигідніше буде відкупитися по ходу. Останнє питання, буквально хвилиночку відповідь я попрошу вас. Зокрема, цей законопроект в парламенті вже зареєстровано. Які настрої в парламенті? Чи будуть за нього голосувати, пане Кирилип? Щось відомо? Тут якраз моя єпархія, що касається політики. Парламент немножко почав розслаблятися і почав грати в свої ігри. Після цього президент, після того, як президента пару раз не поддержали его законопроекты, в частности, по назначению министра энергетики Ветренко, Стефанишин, вице-спикер, сказал, что у президента есть все законные основания для распуска Верховной Рады. Таким образом, я думаю, что Зеленский призвал депутатов к порядку, они сделали вывод, что можно вдруг пойти на выборы или вернуться в народное хозяйство прямо сейчас. І тепер вони будуть голосувати більш чи менш дисципліновано. Зрозуміло. Дякую за цікаві відповіді, панове. І нагадаю, що сьогодні нашими гостями були це Андрій Бутін, старший науковий співробітник Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Дякую. Кирил Сазонов, економічний експерт. Отже, такими були підсумки дня.